Про перспективи вступу до НАТО Фінляндії та Швеції та України поговоримо з нашим гостем. Це Ілля Кусе, експерт із міжнародної політики Українського інституту майбутнього. Пане Ілля, добрий вечір. Доброго вечора. А які ваші прогнози на вступ Фінляндії та Швеції до НАТО? Як швидко це станеться? І чи серйозною завадою буде позиція Туреччини? Та вже, як відомо, заявило, що не в захваті від такої ідеї. Я думаю, що це станеться протягом року. Ну, якщо брати до уваги всі процедури, які потрібно пройти, в тому числі ратифікацію відповідної угоди всіма парламентами. На мою думку, Туреччина з Туреччиною знайдуть спільну мову, тобто компроміс буде досягнутий рано чи пізно. Там питання в тому, тобто я не думаю, що Туреччина буде принципово ветувати це рішення. Вони дійсно зараз, по суті, намагаються вижити максимум з цієї ситуації для того, щоб отримати політичні дивіденди від, ну, по-перше, Швеції і Фінляндії безпосередньо, ну, а по-друге, від Сполучених Штатів, до яких в них теж є претензії і теж є свої побажання щодо того, чого б вони хотіли отримати від партнерів по Заходу. Ну, користуючись тим, що механізм такий, що приймається все консенсусом, безумовно, будь-яка країна теоретично зараз може торгуватися. Ну, Туреччина виявилася однією з найбільш таких активних на цьому напрямку, що, в принципі, логічно. І, ну, власне, це відповідає тій зовнішній політиці, яку веде Ердоган після 16-го року. Ну, а скажіть, будь ласка, в той момент, коли країни можуть торгуватися, чи може торгуватися Україна? От у США заявили, що Україна може, в принципі, скоротити шлях до членства, обійти механізм ПДЧ, як Фінляндія і Швеція. Наскільки це реально для Києва? Я не думаю, що це реально в умовах, коли продовжується війна. Тобто, коли ми вийдемо на якийсь, ну, на мою думку, коли ми вийдемо на якесь розуміння, принаймні на якесь проміжне примир'я, чи, ну, тобто на якийсь етап, коли стане зрозуміло, чим може завершитися війна, які будуть вихідні позиції сторін України, Росії і Заходу, тоді можна буде обговорювати це серйозно. Крім того, мені, ну, на моє особисте переконання, не варто форсувати це питання зараз, не варто поспішати з цим, тому що це все-таки дуже серйозне питання. Тим більше, мені здається, що деякі країни НАТО не захочуть зараз швидко брати Україну до НАТО, саме через те, що вони бояться, що це автоматично втягне їх у війну з Росією, якої вони не бажають. Зокрема, це стосується країн Європи. Ну, а скажіть, що стосується вступу Швеції і Фінляндії? Раніше Путін лякав їх ядерним ударом, тепер Лавров каже, що, ну, нічого екстраординарного в вступі немає. Це очікуваний крок. Це що? Це чергова гра Москви, чи Кремль вже вгамував апетити? Ні, насправді тут вступ Швеції і Фінляндії до НАТО ніколи не, ну, як ніколи, принаймні з середини 2000-х років не є чимось фантастичним і жодним чином не змінює військово-політичний баланс сил між НАТО і Росією. Тому що, в принципі, ці дві країни давно інтегровані в західні євроатлантичні структури. Їхній вступ до НАТО просто формалізує те, що було багато років. А всі ці погрози, які звучали з боку Москви, це було чисто для внутрішньої аудиторії, на мою думку. Тобто потрібно було якось пояснити російському населенню, що, мовляв, ми відповімо, що там не залишимо без відповіді ці питання і так далі. І, ну, але зрозуміло, всім зрозуміло, що Росія обмежена у своїй відповіді. Власне, вступ до НАТО Швеції і Фінляндії, він реально, ну, він не змінить фундаментальну ситуацію в регіоні і взаємовідносини між Росією і блоком НАТО, які і так зіпсовані. Ну, але зрештою, навіть російський пересічний, ну, скажімо так, громадянин, да, може збагнути, прикинути, що називається, що раніше НАТО було далеко, а тепер НАТО буде у, здається, 200 кілометрах від Петербургу. НАТО з середини 2000-х недалеко від Росії. З того часу, як країни Балтії приєдналися до блоку, можна говорити про те, що Росія межує з блоком НАТО. І з того часу цінність нейтралітету Фінляндії і Швеції для Росії реально знизилася. Тому те, що зараз, ну, відбудеться, ну, цим можна лякати, що й роблять російські урядовці. Вони можуть лякати цим, що й будуть робити. Для того, щоб мобілізувати прихильників, ще більше
розвивати оцей дискурс про натівську загрозу, яка є головною, який є головним по суті. Я маю на увазі, що вони продавали своїм громадянам наступне: ми воюємо за ненаближення НАТО. Тепер НАТО наблизилося в іншому місці. Що цікаво, як продати це? Їм не потрібно це продавати, бо, по-перше, вони ніколи не істерили з приводу Фінляндії і Швеції. Вони істерили з приводу України і НАТО. По-друге, вони все одно розуміють, що все, що вони дадуть по телевізору, те, власне, і буде споживати російське населення. На жаль, це реальність. І їм не потрібно щось дуже сильно придумувати. По-третє, вони, власне, вже пояснили своєму населенню, що це погано, ми відповімо. Ми не розпочнемо війну, але відповімо іншим шляхом. Наприклад, вони вже відключили електроенергію Фінляндію від постачання електроенергії. Я думаю, що будуть ще якісь контрсанкції, які, щоправда, матимуть обмежений ефект, оскільки Росія все-таки вже багато років не має якогось суттєвого впливу на Фінляндію або Швецію, але якісь контрсанкції вони для збереження обличчя у внутрішньоросійському дискурсі вони запровадять. Але в цілому всім вже зрозуміло, що це абсолютно не тут ніяк ситуація суттєво не міняється, тим більше, що в Швеції і Фінляндії, по суті, Швеції і Фінляндії єдине, чого не вистачало, це оцього політичного вольового рішення, яке просто не приймали, оскільки трохи більше 50% населення виступало проти членства в НАТО, а до громадської думки в цих країнах дуже сильно прислуховуються. Якщо поговорити з вами про Росію, я би хотів поставити півдня, чесно, планував питання до вас. От на початку квітня ви з колегами опублікували так званий розбір стійкості РФ. І основні висновки тоді, як ви написали, цитую, можуть здатися невтішними для нас. Чи змінилося ваше бачення стосовно Росії за 6 тижнів, які минули з моменту того розбору чи аналізу? Ні, насправді всі наші результати практично підтвердилися. Як ми і писали, головна політична стійкість російської системи полягає в особистій довірі до Путіна, яка зберігається. І всі соціологічні опитування російські, можна їм вірити, не вірити, але вони фіксують навіть його зростання, що в принципі є логічним наслідком санкцій, тому що коли перший ефект санкцій проти держави – це згуртування людей навколо свого лідера, поки вони в нього вірять. І друге, ми писали про те, що єдиною реальною загрозою для російської економіки, якщо її обвалити там швидко, це можливо лише, якщо буде запроваджене тотальне енергетичне ембарго. Ми бачимо, що поки що його не запровадили. Те, що пропонує зараз Європейський Союз, це поетапне часткове обмеження на імпорт російської нафти. Це зовсім не ембарго, судячи з того, ще не зрозуміло, чи вони домовляться. Я думаю, що вони домовляться про нього. Але це буде компроміс. Вже зараз ми бачимо з переговорів між Угорщиною, Брюсселем, ще іншими країнами. І якщо річного ембарго, тобто газ, нафта, плюс щоб до цього ще приєдналися країни Азії, бажано не буде. Відповідно, для російської системи російська економіка не отримає критичного удару в найближчий рік. Кризові тенденції в російській економіці почнуться десь в листопаді, за нашими оцінками. І десь вже 24-й рік можна буде назвати, якщо все залишиться як є, назвати таким передкризовим вже початком такої серйозної кризи, коли їм реально потрібно буде думати вже, що робити серйозно. Тому що чим більше ця криза затягується, тим більше вони втрачають. Але на цей рік, на жаль, для нас, тому ми написали, що невтішні для нас висновки, їхній запас стійкості, економічний і фінансовий особливо, оскільки в них сильний економіко-фінансовий блок реально, він є доволі високим. Як і політична стійкість, оскільки ми зараз не спостерігаємо суттєвих проблем внутрішньополітичного характеру в Росії. Пане Ілліє, я вам дуже дякую за ваш час і за ваші відповіді. Це був Ілля Куса, експерт з міжнародної політики Українського інституту майбутнього. Шкода, що було так мало часу для розмови. Дякую вам. Дякую.